Доброго ранку, в студії Оксана Туз. Водій, уникаючи зіткнення з іншою автівкою, в'їхав у дерево. Сталося це вчора близько 16-ї години на вулиці Соборна у Рівному, неподалік військової частини. Як розповіла пресофіцерка Нацполіції області Марія Юстицька, водій автомобіля Audi 80, виїжджаючи з прилеглої території, не надав переваги в русі автомобілю Audi A6 під керуванням 24-річного рівнянина, який їхав головною дорогою. Аби уникнути зіткнення, водій останнього транспортного засобу в'їхав у придорожнє дерево. За словами Марії Юстицької, у салоні автомобіля перебувала, крім водія, дружина з 4-річною дитиною. Їх обох доставили до лікарні. Водій у ДТП не травмувався. Його ще освідуватимуть на предмет сп'яніння, втім, за зовнішніми ознаками чоловік був тверезим. Водій автомобіля Audi 80 з місця пригоди втік. Наразі його особу встановлюють правоохоронці. Додаткову дошкільну групу відкрили у дитсадку номер 7, що на мікрорайоні Боярка у Рівному. Група розрахована на 30 дітей. У самому ж садку зараз є 325 вихованців. Її розмістили у приміщенні, яке раніше використовували як кабінет логопеда і центр розвитку. Гроші на ремонт та закупівлю обладнання виділили з міського бюджету. Загалом витратили 537,5 тисяч гривень. У Рівному є 36 садочків. Станом на травень в електронній черзі зареєстровано понад 8,5 тисяч дітей віком від 0 до 7 років. Але у садочки приймають із 2 років. Зі слів заступниці начальника міського управління освіти Катерини Сичик, приблизно 3 тисячі дітей віком до 3 років не забезпечені місцем у садочках. Заходила в садочок до завідуючі, я хотіла весною, то сказала чекати свої черги, і у вас набір осінь. Ми по черзі 8, без проблем зареєструвалися, після народження місяць було, так як стали в чергу, так ну і по черзі йдемо. Це буде група змішана, середньо-молодша, в зв'язку з тим, що ми забираємо всі діти, які в нас стоять на черзі. Тих, які потребують дошкільного закладу. І оскільки там трошки молодших, трошки середніх, ну середніх в першу чергу забираємо, тобто дітей, яким вже виповнилося по 4 роки, а і далі добираємо малишів, яким не хватить в групах місця. Взагалі батькам держава гарантує право доглядати дітей до 3 років. Але в більшості матерів не доглядають дітей до 3 років, вони хочуть з 2 років дитину віддати у дошкільний заклад, якби вони пішли з 3 років. Так. А так виникає проблема, отака от проблема виникає, що близько, якщо взяти от від 0 до 2-3 років, то у нас десь до 3 тисячі дітей, от що ми не можемо забезпечити їх закладами дошкільними. В цьому році буде в першому півріччі, я так думаю, що в першому півріччі завершується вже, буде зданий дитячий садок Вишенька. 200 з чимось дітей буде, побачимо, як ми там виглядаємо, бо є шанс його розширити ще більше, бо він займає там споріднені приміщення. Почалися роботи по дитячому садку по Коновальця. Там іде за державне фінансування. Маємо в резерві ще один дитячий садок. Між вулицями Дубінською і колишньою Добролюбова є дитячий садок, який був зайнятий колись обласною адміністрацією для своїх приміщень. Вони виселили зараз на будівельників, звільнили, бо це наш дитячий садок, який був взятий в оренду в 90-х роках, коли було забагато садків. Ми повернули зараз у місто і будемо прокривати ще. Традиційний одяг Рівненщини. Книжку під такою назвою в обласному краєзнавчому музеї презентувала завсектором етнографії музею Алла Українець. Збірка оздоблена ілюстраціями, які показують традиції народного одягу в різних районах Рівненської області. За словами авторки, сьогодні, вчора була представлена лише перша текстова частина збірки. До кінця цього року Алла Українець планує завершити другу частину, що складатиметься переважно з фотографій традиційного вбрання Рівненщини різних часів. Сидить на колочко, праде на сорочко, гей-гей, праде на сорочко. Презентація книги «Традиційний одяг Рівненщини» – це багаторічна праця, підсумок діяльності дослідницької, архівної роботи. Ну, ця тема дуже цікава, є зараз теж багато людей цікавляться цією темою. Ми зробили спробу показати одяг в розвитку, в історичному такому аспекті, починаючи з палеоліту і завершуючи серединою ХХ століття. Одяг не щось є таке застигле, яке виникло раз і ніколи не мінялося. Різні історичні епохи, в залежності від
соціально-економічних умов, в залежності від того, як розвивалася культура. Одяг теж змінювався, і саме основна ідея цієї книги – показати, як змінювався одяг протягом епох, протягом століть, і, власне кажучи, який він став уже на початку ХХ століття. «По той бік пам'яті» – презентація книги під такою назвою рівненської письменниці Ксенії Циганчук відбудеться сьогодні в обласній бібліотеці для молоді на вулиці Київській. Як йдеться в анонсі заходу, презентація відбудеться у форматі тематичної лекції від авторки. Письменниця розкриє світ роману, розкаже про взаємозв'язок поколінь, теорію генетичної пам'яті, за допомогою якої ми отримуємо інформацію про себе від наших предків. Початок презентації о 15-й годині. Наразі у мене все. Наступний випуск новин дивіться менше, ніж за півгодини. А зараз у студії з'являться мої колеги Анастасія Захарчук та Максим Коломис.